Поліклініки без черг, медицина без паперів. Скептики стверджують, що це далеке майбутнє. Оптимісти переконані, це можливо вже найближчим часом. То де правда? Сьогодні спробуємо розібратися у темі. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І найближчим часом говоритимемо тут, в цій студії, про те, як можуть покращити якість медичних послуг електронні сервіси. Прологом для сьогоднішньої нашої розмови є, власне, матеріал, підготовлений моєю колегою Наталією Сідовою ще місяць тому. Що змінилося від того часу? Чи зникли черги, чи, в принципі, ситуація не суттєво змінилася відтоді? Поговоримо далі в студії. А, власне, як може змінити ситуацію, яка наразі є, ота електронна медицина? Поговоримо згодом після сюжету. Прошу, будь ласка, режисера показати нам відео. Приїдьте і подивіться, що зранку робиться у Хмельницькій міській дитячій поліклініці. Я прийшла сюди на 8-му годину, я тут простояла годину. Черга була аж напроти коридору, тобі ж від тої двері до тої. А найбільше лікарів, ну, напевно, ці, що зараз профогляд йде, хірург, лор, окуліст. Ну, саме я брала до хірурга і до окуліста, але я прийшла сьогодні, це на 22 число, а мені ждали талон на 30 число. Немає талончика ні до кого. Це ужас. До уролога нема, до окуліста немає. До Михайлової нашої треба йти спочатку взяти карточку в поліклініці. Це не через дорогу. Ортопед, хірург знаходяться в маленькому коридорчику, де велика концентрація людей, дітей, дихати немає чим, кондиціонера нема, діти і дорослі сидять 2-3 години, розважити немає чим, і від черги не відійдеш, бо всі б'ються за чергу. Набираєш кучу бактерій з нашим сьогоднішнім імунітетом, дуже-дуже діти в себе впітують. Ажіотаж за талонами до спеціалістів завідувач поліклініки Хмельницької міської дитячої лікарні пов'язує із профоглядами, які повинні пройти юні українці перед вступом до садочку, школи чи іншого навчального закладу. Ми свого часу намагалися подаватись на проекти міської ради для того, щоб комп'ютеризувати нашу поліклініку і щоб ми могли зробити активнішим, скажімо, онлайн-запис. Тому що батьки наших дітей – це, як правило, молоді люди, які дуже легко можуть справитися з записом. Ми плануємо завести електронні картки пацієнтів і тоді оце стояння в черзі з дитиною, таке важке, принизливе, складне для дитини і для мами, воно, звичайно, буде зменшене до мінімуму. А поки що, аби хоч якось полегшити життя батькам, адміністрація закладу запровадила запис до лікарів у телефонному режимі, організувавши на базі реєстратури невеличкий кол-центр. Я сподіваюся, що ми знайдемо спільну мову і зможемо узгоджувати ці візити. Тобто ми вирішили, що ті пацієнти, які повинні отримати невідкладну допомогу, вони обслуговуються в один спосіб. Ті, які отримують планову допомогу, це відповідно повинно в плановому режимі здійснюватись. Комп'ютеризація – це взагалі навіть на сьогоднішній час навіть нема про що говорити. Потрібна вона, не потрібна. Вона зможе вирішити частково проблему черг, тому що принаймні не буде оцього стояння за талончиком, який можна отримати, не виходячи з дому, з будь-якого гаджета. Отже, про те, яким чином електронна медицина може покращити якість надання медичних послуг, говоримо в цій студії. Представляю сьогодні наших гостей. Знайомтеся. Валентина Гесаль, головний лікар Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Поруч із нею Людмила Гуляк, заступник начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Справа від мене Олександр Русін, керівник однієї з компаній Medix, яка, власне, впроваджує, пропонує свій електронний сервіс. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, от в сюжеті ми побачили намагання і бачили ситуацію, що люди готові якби змінювати те, що не хочуть стояти в чергах. Хтось не хоче, хтось не може. А що місто зробило на сьогоднішній день для того, щоб ситуація змінилася? Щоб цього всього не було? Частину ми побачили в коментарях головного лікаря, але більше.
Ну, в першу чергу, всім доброго вечора. Рада всіх вітати в цій студії. Перше ж хочу сказати, що в Україні створено проєктний офіс eHealth, який координує дії по впровадженню електронних інструментів в системі охорони здоров'я. Між представниками IT-бізнесу, інших компаній та Міністерством охорони здоров'я підписано меморандум, згідно якого ці компанії будуть впроваджувати електронний документообіг в закладах охорони здоров'я. Тобто це дасть можливість, ну так, це на рівні міністерства намір, тобто це все-таки буде на рівні держави, це глобально, а на рівні міста? На рівні міста однією із перших компаній, яка зарекомендувала себе і яка запропонувала нам такі послуги, тобто перехід на електронний документообіг в плані, спочатку як дебіт, реєстрація електронної черги пацієнтів, це є якраз і була компанія Medix. І пілотним, скажімо, можна так сказати, закладом, який перший почав впроваджувати електронний запис пацієнтів на прийом до лікаря. Це стала Хмельницька міська поліклініка номер 1, які перші розпочали цей запис. І на сьогоднішній день вони дуже активно цим користуються. Система працює, тобто люди звикають, це зручно. І, ну, я думаю, що в подальшому це є наші перспективи, це є наша, скажімо так, прогрес в системі охорони здоров'я, оскільки дійсно це забезпечить зменшенню черг під кабінетами пацієнтів, під кабінетами лікарів. Пацієнт зможе прийти в зручний для себе час, записатися на прийом до лікаря, не виходячи з дому чи там з офісу. Я думаю, що це, скажімо так, спростить саму по собі процедуру і зекономить час як лікаря, так і пацієнта. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, от на сьогоднішній день Хмельницький перший, Івано-Франківськ, побачивши, як, що відбувається в Хмельницькому, теж долучився до цього сервісу. А наскільки зараз використовує Хмельницький, ну, скажімо, ті можливості програми, яка є, на який відсоток, можливо, і, ну, коли заходиш на сайт, до частини фахівців можна записатися в електронну чергу. Частина віконечок просто, ну, неактивні. З чим це пов'язано? Добрий вечір. Ну, взагалі це пов'язано з тим, що реально місто використовує систему десь на відсотки, можливо, 15-20. Бо електронна черга – це взагалі тільки початок системи. Далі система пропонує електронну картку. Ну, щоб її вже ввести, потрібно, щоб вже і лікарі були комп'ютеризовані, і реєстратори давали чіткі правила з пацієнтом. Бо на даний момент чітких правил кожна лікарня діє по-своєму. І тому чітких правил в рамках всього міста немає. От коли ці чіткі правила запрацюють, тоді пацієнт буде розуміти, що так, якщо він йде до лікаря, то він робить там конкретні дії. І тоді це буде працювати. Пані Валентино, от я знаю, що в закладі, який ви очолюєте, працює ця система. З чим ви зіштовхнулися? Що, на вашу думку, є позитивом, а над чим ще треба подумати для того, щоб справді комфорт для пацієнтів і тих, хто користується, має можливість, має гаджет, має знання скористатися таким сервісом, міг ним користуватися і не конфліктував з тим пацієнтом, який прийшов в реєстратуру записатися за старою звичкою, взяти талончик і сісти в чергу? Що я хочу сказати з цього приводу? Компанія Medix навчила моїх реєстраторів. У нас є 11 амбулаторій і 11 реєстраторів медичних, яких ми забезпечили комп'ютерною технікою. Олександр, Сергій навчили, як працювати в цій системі, як вносити дані, як графіки створювати. І кожен реєстратор починає свій робочий день з того, що вмикає комп'ютер. І може вже сказати тому самому лікарю, що до вас там на 10-15 записаний пацієнт, для того, щоб не черга вирішувала зайти пацієнту, чи пацієнт в черзі починав з'ясовувати стосунки з якоюсь бабусею, яка з 9-ї години сидить і чекає свого лікаря до 10-ї, наприклад. А для того, щоб вийшла медсестричка, наприклад, і сказала, що, будь ласка, там, Іван Іванович, у вас на 10-15 прийом. Звичайно,
Це полегшить, особливо от молоді з дітками, звичайно, на 10-15, там, на 10-30 вони вже можуть якось розраховувати, коли ту дитину погодувати, наприклад, чи коли прийти. Так. Але ми також і маємо пацієнта виховувати, що якийсь певний час йому призначений, значить він саме в цей час має прийти на прийом. Ще з реєстратури повинні пацієнту пояснити, що в нас є електронна черга, і на ваш візит виділяється, там, наприклад, 15-20 хвилин, якщо це первинний, наприклад, візит. І, ну, щоб тобто не було треба вчити і пацієнта лімітувати час і берегти час лікаря, так? Так, звичайно, тому що лікар не може приймати безмежно пацієнтів. Черга велика, навіть якщо він на одного пацієнта витратить 15 хвилин, то 10 пацієнтів – це вже більше, ніж 2 години. І та людина, звісно, яка прийде в живу чергу і сяде на прийом, то, звісно, що буде обурюватися, провівши 2 години в якомусь тісному коридорі і темному. Так, теж бувають. Власне, за що говорили пацієнти, зрозуміло, можна ті черги десь, скажімо, найпопулярніших лікарів розсадити в різні кутки тієї поліклініки, але від того черга не стане меншою. Звичайно. Скажіть, будь ласка, пані Людмило, потрібна комп'ютеризація, потрібна оргтехніка, її треба оновлювати. На сьогоднішній день в обласному центрі що вже вдалося зробити, ну, скажімо, з тими ресурсами, які має міський бюджет? Є програма? Чи ми ще чекаємо там змін до бюджету, наступного бюджетного року? Ну, взагалі, вже при затвердженні бюджету міста Хмельницького, власне, галузевого бюджету по охороні здоров'я на 17-й рік, були передбачені певні кошти для придбання комп'ютерної техніки. Саме таку техніку ми придбали і для центрів первинної медико-санітарної допомоги, як для першого, так і для другого. І, власне, виділені комп'ютерні одиниці саме для реєстратур, які і впроваджують електронний запис пацієнта на прийом до лікаря. Крім цього, і в інших структурних підрозділах, звичайно, потребували оновлення такої комп'ютерної техніки, але акцент був зроблений саме на новостворені заклади, які не мали в своїх ресурсів, скажімо так, такої техніки. Тому закуплено було саме для них, які, в принципі, впроваджують. Хоча на сьогоднішній день всі, ну, міські поліклініки міста мають можливість забезпечити наявність комп'ютера та мережі інтернету, власне, в реєстратурі для початку, для того, щоб можна записувати і проводити запис пацієнтів в режимі онлайн. Тобто в кожній поліклініці є наявна вже комп'ютерна одиниця, і поліклініки, в принципі, запроваджують і працюють. Ну, звичайно, дитяча поліклініка, дитяча лікарня зазначили, що вони неодноразово подавалися на бюджет участі. Тобто інші заклади, я так розумію, теж шукають ресурси не лише в міському бюджеті? Ну, в першу чергу, так, кошти були виділені в цьому році лише з міського бюджету, але я ще раз повторюся, що акцент був зроблений саме на новостворені заклади. По мірі того, як по мірі першої необхідності і по потреби, інші заклади також будуть забезпечуватися комп'ютерною технікою. Ми плануємо кошти на наступний рік і в подальшому. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, якщо поглянути на, ви зазначили, програма лише використовується на 15-20%. Але навіть в тих закладах, які підключені і в яких діє той ресурс запису до лікаря, не до кожного лікаря можна записатися. Чому так? Я так розумію, якщо на рівні заклад підписав ту угоду, то і дані передали про всіх фахівців. Так чи ні, пані Валентина? Кожен реєстратор медичний має пароль доступу до своєї амбулаторії, приходить на прийом і дивиться, наприклад, там лікар перша дільниця, графік прийому, чи він не відпустить, чи він не захворів, і щоб вчасно заблокувати віконечко так на прийомі. Влітку була відпускна компанія, тому, може, до багатьох лікарів просто не було прийома. Ми, наприклад, вже до мого закладу прийшло 3 нових фахівця в нову відкриту амбулаторію, молоді спеціалісти. Ми ще їх не встигли ввести в цю програму, хоча можна зателефонувати і реєстратор так само введе і скаже, що у вас, наприклад, прийом там на 10-20, так порожечний. В принципі, всі лікарі, які працюють, до них можна записатися на прийом онлайн.
Скажіть, будь ласка, це по всіх закладах таке, чи є якісь проблеми? Ні, є деякі заклади, які працюють без проблем. Ну, перша поліклініка і взагалі амбулаторія під біля в цій поліклініці вони працюють без проблем. З іншими закладами є деякі проблеми, але саме в чому вони? В чому проблема? В тому, що Медікс на даний момент він не допомагає реєстраторам, не замінює їхню роботу. Він її здебільшого дублює, коли от потрібно внести дані в комп'ютер і потім це все записати на папірець і це все передати. Як це все змінити? Ну, з часом будемо переходити наступні етапи впровадження, тобто там будуть комп'ютеризовуватись лікарі, відповідно лікарі будуть ставити повторні прийоми в себе, будуть перенаправляти на вторинну ланку. Так само. Тобто сам фахівець може без того додаткового кроку звернення до реєстратора, до компанії, зможе це все робити сам? Ну, фахівець так і повинен робити сам. Він перенаправляє або там на наступний раз. Скажіть, будь ласка, пацієнт. А от питання таке в інших закладах. З чим ви зіштовхуєтесь найчастіше? В чому проблема? Ну, до прикладу, до сімейного лікаря можна записатися, до педіатра не до кожного, до фахівця вузького вже складніше теж. Ну, якщо поглянути на ваш сайт, не всюди активні. Дуже велика кількість навіть от в тому сегменті, скажімо, саме з запису до лікаря, дуже багато неактивних віконечок на сайті. Це пов'язано з тим, що програма лише впроваджується, чи є ще щось? Програма лише впроваджується, вона ж в стадії пілоту, можна сказати. І взагалі цей коли перехідний період пройде, от коли ми будемо говорити про те, що у нас комп'ютеризована повністю одна амбулаторія, можна говорити про те, що програма функціонує і що там, якщо дійсно от виникають черги, то ці виникають черги стосовно їх, в них потрібно розбиратися. На даний момент я бачу, чому ці черги виникають, і я розумію, що це тому, що немає от зв'язки між реєстратурою і лікарем. От коли ця зв'язок появиться, тоді все буде нормально. Знову про черги в наступному сюжеті, вже в дитячій стомат поліклініці, а далі продовжимо розмову. У 7 ранку біля стомат поліклініки кілька десятків людей, які прагнуть отримати заповідний талон. Одні очікують перед дверима закладу, інші – у дворі сусіднього житлового будинку та в автівках. Усі обурені. Вчора я була тут о 7:30 ранку, талончиків не вистачило. Переді мною, напевно, ще чоловік 10 було, яким не вистачило талончиків. Я вважаю, що дійсно це ситуація вкрай ненормальна, тому що, по-перше, це поліклініка знаходиться в житловому будинку, і ця черга стоїть під вікнами в людей з самого 6 ранку. Ну, це вкрай ненормально. Ну, це вже третій раз приходжу. Щоб прийти в 7:00, тут вже десь чоловік 20 стоїть, якщо не більше. Ну, сьогодні я прийшла трошки раніше, без 20, була вже 7:00. Рано, я вторий. Ну, у котрій прийшли? В 6:00. Вже бачу навіть зі стільцем. Ну, я знав, що так буде, тому підготувався. 7:30 приходиш, то можна навіть чергу вже не займати. Таке неприпустимо. Повинна наша міська влада чи обласна влада якісь прийняти рішення, щоб можна було вирішити це питання. Це якась неприйнятна така ситуація. У 7:20 двері поліклініки відчиняються і вже за кілька хвилин розпочинається видача заповідних талонів. Їх видають сьогодні на сьогодні. За 10 хвилин до 8 ранку вони закінчуються. Хоча тих, хто хоче записати дитину на прийом до стоматолога, ще чимало. Що, взагалі вже немає? Ну немає, ви ж бачите, що немає. Лікарів нас всього двоє на зміну. Тобто четверо лікарів на все місто, ну якби це, скажімо так, дуже мало. Запитів багато, лікарів мало. Через то от виникає така ситуація. Раніше у нас було як трошечки легше, тому що в школах працювали зубні лікарі, вони трошки нас розвантажували. На сьогоднішній день в школах зубних лікарів немає. І весь тягар припадає саме на, скажімо, дитячі відділення. В управлінні охорони здоров'я Хмельницької міської ради про ранкові аншлаги перед дитячим відділенням стомат-поліклініки знають. Не сьогодні, але взагалі був і бачив черги, і спілкувався з людьми, і чую це невдоволення. Справа в тому, що дитяча стоматологія – це такий
трохи ексклюзивна спеціальність, спеціалістів таких небагато. Дитяча стоматологія приймає не тільки дітей з міста, а й з області. Звісно, приміщення пристосоване. І в подальшому плануємо його перевести в дитячу поліклініку. Восени має запрацювати електронний запис до дитячих стоматологів Хмельницької міської об'єднаної стоматполіклініки. Однак те, що він зменшить ажіотаж, завідувач відділення має сумнів. Необхідно дбати про те, щоб збільшився штат стоматологів дитячих, щоб збільшувалася кількість приміщень, де можна приймати. Це би було саме краще вирішення цих питань. Головний медик міста Хмельницького впевнений, що електронний запис частково таки вирішить ситуацію із чергою. Можна буде записатися там на 5, на тиждень наперед і прийти на той час і пролікувати зуби. Власне, пане Олександре, на сьогоднішній день, знаю вже, ну, принаймні на сайті, можна записатися до одного лікаря дитячої стомат-поліклініки. Чи можливо щось змінилося? Чому? До одного? Яка ситуація? Я сьогодні не дивився, до скількох лікарів. Сьогодні можна було до одного. Перед ефіром переглядав. В чому проблема? Там кожен тиждень міняється графік. Там чисельник-знаменник. І відповідно в кінці тижня реєстратор має поміняти графік. Відповідно, якщо графік реєстратор не поміняв до лікарів, там можна було минулому тижні записатися до 6, бо я там був, я там настроїв, до 6 лікарів можна було записатися. Цьому тижні до 1, значить, реєстратор не допрацював і... Ну, власне, програма лише почала працювати там в тестовому режимі. Да. Тому всі пацієнти, хто планує лікувати зуби своїм дітям, майте на увазі, ви можете не стояти вже в черзі, а спробувати спланувати свій день і знайти свого лікаря в стомат-поліклініці, принаймні дитячій. Пані Валентино, скажіть, будь ласка, а на вашу думку, чи має право, чи потреба є в тому, щоб саме пацієнт сам шукав вузькопрофільного фахівця? Чи все-таки сімейний лікар має спрямувати людину до того фахівця, який їй на переконання саме лікаря потрібен? А не пацієнт сам вирішуватиме, який в нього діагноз, і куди йому, до кого треба йти, і самому шукати спеціаліста вже вузького профілю? Ну, звичайно, у нас пацієнт має право відповідно і до Конституції, і до основ законодавства в сфері охорони здоров'я про вільний вибір лікаря і закладу. Але в тих самих змінах до основ законодавства написано, допомога розділена на первинну, вторинну, третинну, наприклад, екстрену, паліативну. І написано, що вторинна допомога надається за направленням лікаря первинної ланки. Ну, це нормально, коли людина оглядає фахівець первинної ланки. Цей лікар дивиться, чи коли була флюорографія, чи є щеплення у пацієнта, чи виконана кардіограма, обстежує його. І ця консультація більше потрібна для самого лікаря, ніж для пацієнта. Це має визначити лікар. Звичайно, є диспансерна група пацієнтів, які, може бути, там невролога, наприклад, на обліку, чи в ендокринолога. Тоді, можливо, це диспансерні пацієнти, певне, повинні мати змогу записатися самостійно. Але первинний огляд має бути саме лікарем сімейним, дільничним терапевтом та дільничним педіатром. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як можна, не посварити пацієнта, який прийшов і записався в електронній черзі, з тим, хто прийшов просто до лікаря на прийом, бо немає комп'ютера, не дружить з технікою, або ж щоб не виникало таких воєн під кабінетами між пацієнтами. Що для цього, можливо, варто було б зробити? Пацієнт, коли звертається в заклад, наприклад, в амбулаторію, він, звісно, що звертається в реєстратуру. Реєстратор бачить, що в мене, наприклад, на 9-ту годину є вже запис до лікаря. Лікар приймає з 9-ї, записана людина з 9-ї, наприклад, пацієнт пішов о 8-й. Пацієнту дається талончик і кажуть, у нас строго по годинам. По часу. У вас час на 9:30. Будь ласка, сідайте в чергу і чекайте свого виклику до лікаря. Дякую вам за відповідь. Власне, а скажіть, нашу передачу не лише дивляться глядачі, а й через маємо можливість
бачити в нас у Фейсбуці, в інтернеті, зокрема на Фейсбуці, де людина, яка дивилася нашу трансляцію, запитує, чому пацієнтів не попереджають, що є електронна черга. Тобто, а і, ну, власне, до того в реальності бабусі не пускають. Пацієнтів, наскільки мені відомо, попереджають на всіх, на всіх. Над кожним віконечком написано, що в реєстратурі є записатися онлайн на прийом. Зрозуміло, що літня людина, наприклад, моїй мамі, якби вона змогла дістатися до поліклініки, ні про що не скаже це посилання на цей сайт. Але в таких пацієнтів є онуки, є діти, які можуть їх записати. Просто сам реєстратор повинен пояснити, що, шановна, у вас прийом, тобто, на 9:30. По суті, о той самий реєстратор, який сидить в реєстратурі, мав би, ну, як попередити, що зважайте, що в нас ще є електронна черга? Ні, просто, що у нас перед вами записані люди. Але інша ще справа в тому, що у нас на кожних дверях написані пільгові категорії. Наприклад, діти до року, які мають зайти без черги, інваліди, учасники там бойових дій, інваліди першої, другої групи. Наприклад, пацієнт, якщо погано чує з сурдоперекладачем, він також має право зайти без черги. Так. То тут же проблема може виникнути з тим, що є запис на прийом на 9:15 і прийде поважна заслужена людина з групою інвалідності, яка також має право зайти без черги. Чи можливо ці всі питання врегулювати? Для того, аби система працювала без збоїв і не виникало конфліктів між пацієнтами, які мають пільги, між тими, хто записався в електронній черзі, між тими, хто прийшов і записався в реєстратурі. На вашу думку, ви бачите можливість, як це все об'єднати так, щоб нікому не було дискомфортно? Так, я бачу можливість. Це час, відповідно, якщо ми знаємо конкретний час, на коли потрібно прийти, відповідно, там максимум може сидіти одна людина. Ну не ціла черга, і наступна людина приходить, питає, хто наступний. Ну, це ненормально. Час. Повинен бути час, і реєстратор в кінці каже час, на який потрібно прийти. Тобто, по суті, треба нам, як пацієнтам, теж призвичаюватися, пристосовуватись до того, що потрібно економити і поважати час і іншого пацієнта, і лікаря, який приймає. Так, саме так. Коли ми будемо це розуміти, поважати час насамперед лікаря, бо не завжди лікар скаже, що вийдіть, будь ласка, бо там взагалі лікарі, вони стримані, і в них нервова робота, є різні пацієнти, і ну так, хтось приходить не так по медичну допомогу, як по соціальну якусь, ну, реабілітацію, такі є. Насамперед, це виховання пацієнта, самовиховання серед пацієнтів, коли вони в чергах будуть розуміти, що от кожному по часу, відповідно, по цьому часу можна і вибудовуватись, як мінімум, а не йти. Пані Людмило, скажіть, будь ласка, на вашу думку, зрозуміло, електронна черга – це лише один з аспектів впровадження. І на рівні держави про це неодноразово говорилося, і в місті є ота програма. Що, на вашу думку, мав би отримати як позитив лікар, який працює в кабінеті, чи який стоїть за операційним столом, до якого потрапляє пацієнт, можливо, не доведе Господь, після якоїсь аварії. І інколи такі фахівці вже вузькопрофільні йдуть як всліпу, можна сказати. Тому що не все може показати навіть той самий терміновий аналіз крові. Ну, в першу чергу полегшить роботу лікаря в будь-якому випадку, оскільки йдучи на прийом, лікар бачить, скільки, хто записаний, з яких які пацієнти записані, і якщо це його пацієнти з його дільниці, він же, в принципі, приблизно може орієнтуватися, хто з якими проблемами може прийти. Тобто лікар себе психологічно налаштовує про те, що він вже знає, хто в нього буде. В плані того, щодо забезпечення обслуговування тих пільгових категорій, які
мали би зайти право без черги, я би сказала про те, що просто необхідно записувати на якийсь певний час, залишати резервних тих 15 хвилин, наприклад, кожну годину чи там кожні 2 години, в залежності від того, для того, щоб якщо такий пацієнт є, він міг прийти без черги і було вільне дійсно там вікно. 15 хвилин, для того, щоб він його могли обслужити і він не буде там робити там скандали чи якісь створювати черги в такому плані. Так само ті пацієнти мали би заходити без черги, які, наприклад, які потребують невідкладної медичної допомоги. Тобто це дуже високий тиск, чи там дуже висока температура, чи якась будь-який інший стан, який потребує термінового огляду лікаря, консультації чи подальших, можливо, маніпуляцій. Такі, для таких пацієнтів ми вважаємо, що було б дуже добре і зручно для того, щоб чи на початку там кожної години, чи там через кожні півгодини, хоча б було 5-7 хвилин. Тоді лікар би мав якийсь із запас для того, щоб не зміщати в часі, такі пацієнти не перепліталися, і можливо, якщо на випадок будуть такі пацієнти, які потребують невідкладної допомоги або пільговики, можливо, виписати їм просто рецепт необхідно, не обов'язково ж там проводити огляди і надавати таким чином консультативну допомогу або вести прийом. Як це можна зробити на рівні, ну, не чекаючи, можливо, якогось директив, на рівні конкретного закладу чи на рівні конкретного міста, до прикладу, обласного центру? Ну, я думаю, що це дуже просто зробити. Це просто реєстратура має працювати таким чином, і талони на прийом до того чи іншого спеціаліста видавати таким чином, для того, щоб був якийсь певний зазор саме для таких пацієнтів. Пані Валентина, наскільки це складно? Цілком підтримую Людмилу Володимирівну, тому що можна, наприклад, 2 талони дати, а на третій талон залишити ніби вакантне місце. І, думаю, в якому стані би пацієнт не прийшов, він здатний буде почекати 15 хвилин. Крім того, що ще в кожного лікаря є медична сестра, яка, в принципі, має вийти в коридор і з'ясувати, чи є люди з температурою, чи є люди, які дуже погано почуваються, чи не дай Бог якась носова кровотеча, наприклад. Це робота медсестри, вона не має сидіти тільки з лікарем безвелазно, а також працювати і піти і в реєстратуру поцікавитися, чи є хтось на записі. І в черги спитати, чи є якісь пільговики, яких можна запросити. Дякую вам за відповідь. У нас є телефонний дзвінок. Періодично ви його, шановний глядач, бачите на своїх екранах. Слухаємо додзвонювача. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий ми... вечір. Добрий вечір. Ви мене слухаєте? Чому з цією програмою таким недосконалим этим всем проработкой. Вы сейчас рассказываете о той черге электронной. А я, например, не смогу попасть туда. У меня нет компьютера. В регистратуре я могу звонить бесконечно, а там скажут, нет свободного времени. И так можно и сегодня, и завтра. Молодежь запишется. А вы говорите, дети внуки. Нет детей внуков, например. Я буду ходить каждый день в регистратуру и писаться. Это раз. И второе. Я очень прошу, не трогайте Конституцию. Там много чего написано и не выполняется. Много чего. Спасибо за те, що мене вислухали. До свидання. Дякую. Дякуємо за дзвіночок. Дійсно, дуже гарне запитання. І я ще раз повторюся, саме з цією метою потрібно робити саме оці вікна, які не заповнювати і не давати там один за одним талони, а залишати саме для таких пацієнтів, які не можуть записатися, не володіють комп'ютерною технікою, не мають можливості, щоб хтось їх записав. Саме для таких пацієнтів потрібно залишати там, до прикладу, я ж кажу, там одне там кожну годину там чи тих 15 хвилин для того, щоб такі пацієнти могли прийти в поліклініку і записати власне. Скажіть, взяти ласка, талон ви в реєстратурі. Це можете на рівні управління чи розпорядженням, чи загалом чи треба для цього документ? Чи це можна зробити? Що можна зробити? І чи ви це зробите? Ну, власне, для того, щоб цього не щоб не виникало таких проблем. Тут що я готувалася трошки до цієї передачі і провела аналіз. Скільки в мене по амбулаторіях було записано людей онлайн. І це зовсім невеликий відсоток. За останній місяць це було всього 265 осіб на 11 амбулаторій. Тому поки люди ще так інтенсивно не записуються, нас
будуть ці живі черги, будуть записи, тому що ми поки працюємо, поки тобто, в тестовому режимі. Тобто поки що черги є, і черги є суто через те, що програма до кінця не працює. Так виходить? В нас також є листки самозапису, і на цих самих листках самозапису, і так само реєструють реєстратор, і там також вказується час. І от на останній нараді вже наголошувалося, щоб якщо у пацієнта написано певний час, він цей певний час має зайти до кабінету лікаря. І так само кілька людей записалося, наприклад, через цей електронний запис. Сервіс. І медичний реєстратор вже вносить там в ці години той самий листочок, де є запис по годинам написаний. Дякую за відповідь. Телефонний дзвінок маємо. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Хотіла поставити питання гостям в студії. Ось моєю дитиною і мною сталася така ситуація. В суботу завітали до чергового лікаря в поліклініку номер 3 для того, щоб взяти довідку для школи і художньої школи. Але в передовіку пустили про пацієнтів, не було. Взяла талончик, коли прийшли в кабінет до лікаря, лікар відмовив в видачі довідки дитині для відвідування школи мистецтв і художньої школи, аргументуючи тим, що він не має таких повноважень, що йти до свого дільничого педіатра. Але ми часом констатуємо, що часу на відвідування педіатра немає, і якби зважили на те, що якби людей немає в коридорі пацієнтів, що можливо все ж таки дитині видадуть довідку, на що лікар відмовила категорично. І ось тому змушена була якби записуватись на прийом до свого педіатра в той час, що мені виходить в другій половині дня. Коли я записалася, прийшла дитиною в той час, жива черга, яка в нас коридором, взагалі якби протестувала, казала, що вони тут сидять більше ніж 2 години, що якби ніхто нас не збирався пускати визначений нам час. І питання, чи дійсно може, хоча медицина повинна йде якби на зустріч людям, але ось педіатр Єгоренкова в стесній поліклініці нам зібрала видачі довідки. Чи це правомірно, неправомірно, і все ж таки прокоментуєте ситуацію, коли ось жива черга нас не пускала з дитиною, якби довелося йти, скажімо так, на пролом, що все ж таки взяти ту довідку для дитини. Дякую. Дякую. Дякую за запитання. Мене просто цікавить, чи ви потрапили в суботу до сімейного лікаря, чи потрапили до педіатра. У нас педіатри також по суботам чергують. Просто у них трошки коротший прийом, тому що педіатри у нас обмер, і вони і чергують, і обслуговують виклики. Чому Єгоренкова не видала довідку, мені не зрозуміло. У нас взагалі всього 3 педіатри зараз працюють в 3-й поліклініці. І якась є взаємозаміна, ви можете зателефонувати за телефоном 64 14 90, це телефон приймальної, і я думаю, що ми ці питання вирішимо. Хоча не права медсестра, яка мала би вийти і закликати людину з записом електронним до лікаря. Це недопрацювання не мала ця жінка, сперечатися з чергою, і черга з цією жінкою, в принципі. Якби вийшла медсестра, запиталася, хто є за електронним записом і що вам потрібно, і знала би, що ця довідка, і могла би вже навіть почати цю довідку виписувати. Дякую за відповідь. У нас є ще один телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Алло, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Хочу поставити поліклініка у нас 4-та. Як нам виходити? Спочатку йти сюди в Дубово, а потім записуватися в 4-ту поліклініку. Шановний глядачу, відійдіть від телевізора, тому що дуже фонить. Я вибачаюся, я вже 14 років. Дякую. Ми вас зрозуміли. Зрозуміли ваше запитання. Дякуємо.
До нашого центру, саме з першої поліклініки, відійшли дільниці, якщо це Дубово, дільниця ця, що знаходиться коло теплокомуненерго, 15-та, здається, і дільниця 8А, ця, що знаходиться на кінцевій зупинці 30-ї маршрутки. І два лікарі також перейшли до мене. Дитяче населення цих дільниць 25 років ходили саме за адресою, так каже дозвонювач, за адресою філії дитячої поліклініки Гречко 12. Зараз там розташована амбулаторія сімейної медицини номер 6. Але вузькі фахівці, як приймали в першій, так вони в першій і приймають. Тому що поки що цього розподілу ще не було, перерозподілу населення, так, закріплене, воно так і залишилося. В принципі, наскільки мені відомо, в четвертій поліклініці не відмовляють від прийому пацієнтів, яких скеровує, скеровують амбулаторії центру номер 1. І в першій, мені здається, також відмов немає. Головне, щоб був запис в карточці сімейного лікаря і скерування до вузького фахівця. Тобто, власне, повертаємося знову до того, що пацієнт має привчитися, що є сімейний лікар, і не виставляти собі діагноз, а якщо, власне, він має ту він входить в ту диспансерну групу, то найближчим часом, я так розумію, він матиме можливість йти напряму чи ні? Не завжди. Тобто є такі стани, які на прийом до вузьких спеціалістів пацієнт має йти саме через консультацію лікаря первинної ланки. Тобто не завжди пацієнт може вірно собі поставити діагноз, до якого не завжди може правильно зорієнтуватися саме консультація, якого спеціаліста йому потрібна. Але є такі стани і такі спеціалісти, до прикладу, як травматологи, які, до прикладу, потрапляють чи на травмпункти у вихідні дні, чи інші стани і ситуації, які безпосередньо потребують власне такого спеціаліста, то питання спрощується і можна записуватися зразу до лікаря, наприклад, травматолога. Тобто це отакі. А в принципі, диспансерна група, ті пацієнти, які потребують планових консультацій вузькопрофільних спеціалістів, звичайно, мали б в першу чергу звернутися до лікаря загальної практики, сімейного лікаря. Можливо, лікар не направить на консультацію, а можливо, до когось іншого направить. Тобто лікар має зорієнтуватися, яка консультація якого фахівця для цього пацієнта потрібна саме на даний час. І він винесе відповідальність, так же ж? За пацієнта. Він несе відповідальність, але так пацієнти знову ж таки мають право на вільний вибір лікаря. І от поки що менталітет пацієнтів наших таких, що він сам собі приймає рішення, до якого пацієнту йому потрібно, до якого лікаря йому потрібно попасти. Дякую за відповідь, Олександре. Повертаючись до тих новітніх технологій, знаю, маємо сюжет колег з Івано-Франківщини. Як, подивившись на Хмельницький, у Івано-Франківську відбулося підписання угоди між медиксом і закладами медицини Івано-Франківщини. Прошу режисера показати нам, як це відбувалося. А я хочу запитати вас, в Хмельницькому пілот, а на Івано-Франківщині це теж як в стадії експерименту відбувається це все? Ні, на Івано-Франківщині вони визначилися вже з цілями, які вони хочуть досягти, і запевнили те, що будуть скеровані відповідні засоби на це. Тобто на сьогодні Хмельницький ще експериментує, а Івано-Франків вже підписав угоду і визначилися, що вони саме рухаються в цьому напрямку? Хмельницький на даний момент, зараз в пілотному варіанті, і вони дивляться на систему ще, придивляються і, можливо, так. А Івано-Франківськ, вони вже приїжджали сюди, в Хмельницький, вони дивилися на базі першої поліклініки, тоді всього-навсього стояло два комп'ютера, які ми поставили, і тому їм все сподобалось, бо ми тоді з тих двох комп'ютерів витиснули максимум можливостей. І вони побачили, що це дійсно можливо, система постійно вдосконалюється, тому... У нас є коментар Івано-Франківського міського голови. Прошу режисера дати нам почути, що говорить очільник міста Івано-Франківська, столиці Прикарпаття, і далі.
Особливість реалізації цього проєкту, що він буде реалізовуватися у всіх наших лікарняних закладах. Я розумію, що все нове, воно завжди лякає. Тобто будь-що, будь-яка зміна, вона апріорі лякає, а як буде в майбутньому. Але для нас важливо, щоб ми йшли в ногу часу і щоб ми використовували всі ті моменти, які є. Щоб йти в ногу з часом, необхідно ще й пам'ятати про безпеку. На сьогоднішній день вона це питання досить актуальним є. Скажіть, будь ласка, захист персональних даних, як так зробити, щоб та інформація про пацієнта, яка є, скільки разів він ходив до дільничного лікаря чи до будь-якого іншого фахівця, не потрапила в руки тих, хто може з нею скористатися зі злою метою? Це що може, наскільки цей захист прописаний в тих документах, які ви пропонуєте? Відповідальність за захист персональних даних, а також даних медичного характеру ми несемо перед пацієнтом. Це прописано в користувацькій угоді, і коли пацієнт доєднується до цієї користувацької угоди за допомогою там реєстрування на сайті чи за допомогою реєстрування в клініці, він погоджується з цими умовами. Їх можна перечитати, і пацієнт з ними погоджується. Що саме там прописано? На що варто звернути увагу? Дуже часто ми, люди, які живуть в час інтернету, ставимо галочки «згода», більше, чимала частина людей, погодьтеся, не читає, що написано, і потім має справу тож з якимись хакерськими атаками на свій комп'ютер, або ж з тим, що її персональні дані потрапляють кудись. Навіть буває, що потрапляє переписка досить відомих осіб в мережу інтернет, а питання здоров'я і конфіденційності – це досить серйозні проблеми. Питання персональних даних вирішить Health. Вони заберуть ці всі дані і будуть зберігати в себе на серверах. Відповідно, вони будуть ними оперувати і до них буде доступ суто тільки тим медичним інформаційним системам, які доєдналися до цієї ініціативи МОЗу. І це вирішить питання персональних саме даних. Питання даних медичного характеру залишається на відповідальності медичних інформаційних систем. Бо ці дані, вони є дуже сильно, мають бути дуже сильно закритими, і вони мають відриватися тільки в ті моменти, коли пацієнт безпосередньо звертається до лікаря. І саме тому лікарю, до якого звертається пацієнт. Тому це відповідальність наша, і ми несемо за це відповідальність. Скажіть, будь ласка, а чи не вийде так, що одна комп'ютерна програма не синхронізується з іншою комп'ютерною програмою, потім закладу потрібно докуповувати якесь додаткове програмне забезпечення або ще щось? Чи на сьогоднішній день ці всі моменти вже визначені, вони вже прописані, чи, можливо, вам відомо, на рівні Міністерства охорони здоров'я вже є якісь певні стандарти? Тому що я, в принципі, поділяю побоювання медиків, з якими доводиться спілкуватися, які кажуть, а ми не знаємо ще, як воно буде. А чи потім пацієнт не звернеться до мене з позовом, що я розголосив його персональні дані? Зараз Міністерство охорони здоров'я займається суто узгодженням цих декларацій між лікарем і пацієнтом. Це питання чисто фінансове, як за пацієнтом будуть йти гроші до якого лікаря. Питання медичного характеру, вже збору медичних даних і регуляції цих медичних даних, я думаю, міністерство займається у 2018 році. Зараз проектний офіс, він так активно взяв ходу, таку активну, і я думаю, що у 2018 році це питання буде вирішено, воно буде врегульоване. Передача даних між інформаційними системами також буде врегульована. І зараз не всі інформаційні системи йдуть на контакт для того, щоб обмінюватись даними. Ми також стараємося, не всім медичним інформаційним системам довіряємо, потрібно і регулятор, який це все врегулює. От міністерство буде саме таким регулятором. Хочеться сподіватися, що так воно і буде діяти. І я думаю, лікарям теж суттєво спроститься робота, якщо він матиме повну базу даних про того пацієнта, який до нього звернувся. Так чи ні? Звичайно. Особливо, коли він карточку забуде, той пацієнт вдома, а в нас вже є електронна карточка з його анамнезом.
За останні 10 років, чи 15, чи 20. Тобто залишилося лише дочекатися того моменту, коли це все буде працювати не в пілотному, а в звичному режимі. Я так розумію? Що ж, дякую вам за сьогоднішній ефір, дякую всім, хто був із нами, хто був активним. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки і знаходьте те місце, де правда.